Мільйони українців з власного досвіду познайомилися з вимушеною міграцією. Людям не залишалося вибору, як покинути свої домівки і їхати світ за очі, аби врятувати себе та дітей. Багато хто вирушив до Європи. Там мирне небо та комфортніші умови. Європейці дбають, допомагають та піклуються. Здавалось би, живи та радій. Однак відчувається, що радість неповна, з присмаком гіркоти. Чому ж так відбувається і чому вибір – залишатися чи повертатися – такий складний? Зараз дізнаємося. Мовний бар'єр, відсутність якби, спочатку нормальної праці. Починаю плакати. Якщо нема куди повертатись, то а вони з дітьми, наприклад, і є змога, наприклад, навчати там дітей, ну якби в більш безпечних умовах, то, мабуть, краще там. Кожен сам вирішує. Я в школі працюю, нас кілька вчителів виїхали в Німеччину, в Польщу виїхали. Ну, хто як облаштувався, планують повертатися сюди. Поки що не чула, щоб хтось планував залишитися з них. Я з Сєвєродонецька, виїхала в Дніпро, начебто тут і недалеко, а хочеться додому, тому що ну, дім є дім. І менталітет різний, наприклад, от, хто за кордоном проживає у нас, і відношення до всього різне. Ми, українці, ми нація особлива. Тут как бы, ще опасність, в будь-якому випадку, а там как бы, цієї опасності немає. У них там как бы есть деньги, но они не дома. У некоторых есть деньги, поэтому они возвращаются сюда. Ну, ни один не сказал, что там дуже гарно. Лучше дома, чем где-либо. Я сама переселенка, поэтому дома, конечно, намного лучше, чем где-то там тыняться, тем более в чужой стране. Даже если ну, там всякие ну, там, плюсы, там, социальные выплаты или еще что-то, то лучше дома, конечно. Або, мабуть, говорят, что там добре, а коли ми туди приїжджаємо, то тягне додому. Добре, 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 де приймають гарно, а бувають же умови і не гарні. Начебто й прийняли, начебто й все супер, але ж своя їжа, свої стіни, свої рідні і близькі.